Болить спина та ниють руки – це головні відчуття в саду наприкінці сезону. Адже прибираючи ділянку, доводиться кланятись кожному листочку. Але це не для нашого садового експерта. Він знає, як перетворити нудну роботу на задоволення. Причому не лише швидко зібрати листя, а й подрібнити його для компосту. Спонсор показу – торгова марка «Алко». Не встиг зібрати, як воно знову нападало. Осіннє листя, прибирати його – це справжня каторга. От цікаво, чому б не перетворити цю нудну справу на розвагу? Думаєте, неможливо? Помиляєтесь. Важко порахувати, скільки років за свою садову кар'єру Сергій Коженевський провів у позі екскаватора з граблями в руках. Щоосені збираючи щедрий врожай листя. Напевно, в Україні не знайти такого садовода, який любив би цю справу. Удовольствие собирать листья, честно говоря, мало. Урожай собран, багряная красота с веток опала. Но убрать и утилизировать листья необходимо. Надо готовить участок к зиме. Про садові полусмоки, точніше, певно, садові листя-смоки Сергій, звісно, чув, але каже, що вважав їх скоріше забавкою, ніж серйозним садовим інструментом. І з такими, казав, ходять садівники в голлівудському кіно. Справжні ж мають гарні граблі віяла і тачку для листя. А як інакше? Сегодня у меня впервые появилась возможность убирать листья воздухом. Что из этого получится, я не знаю, но попробую. И если понравится, то один из агрегатов я оставлю себе. На пробу експерту ми привезли дві садових повітродувки – бензинову та акумуляторну. То яка з них краща та й взагалі? Чого варті ці девайси? Честно говоря, я не люблю запах выхлопных газов на природе. Но мне интересно сравнить работу бензинового садового пылесоса с аккумуляторным. Поэтому я решил начать с бензинового. Універсальна садова повітродувка працює у двох режимах. У першому нагнітає повітря. Тут головне завдання садівника – зібрати за його допомогою листя та гілки в одну купу. Оказывается, этим устройством работать достаточно легко. Направляешь струю воздуха, листья поднимают и летят в нужную тебе сторону. Наступний етап не менш цікавий. Сергій вмикає реверс, і девайс починає вже засмоктувати листя з купи. Збирається воно в мішок, але перед тим по дорозі подрібнюється спеціальними ножами. Дивіться, оця труха – це те, в що перетворилося листя. Фактично, його об'єм зменшився майже в 10 разів. Відтак, в цей мішок можна втиснути дуже велику купу садового осіннього непотребу. Тим часом експеримент триває, і до рук експерта потрапляє повітродувка акумуляторна. Перше, що впадає в око – нема бензобака. Замість нього – акумулятор. А решта те саме – двигун, велика труба, з якої під тиском дме повітря. Воно і збирає листя докупи. Далі повертаєш перемикач реверсу і втягуєш через ту саму трубу листочки до мішка через подрібнювач. А ще тут є коліщатка для зручності. Так легко зібрати листя навіть у закутках, куди важко дістатися граблями. Дві важливі поради. Збирати листя краще одразу, поки воно не намокло. Тоді працювати буде набагато легше і садівнику, і повітродувці. А ще варто прибрати до того велике гілля, щоб труба безперешкодно всмоктувала листочки. По моим ощущениям, бензиновый все-таки мощнее. Но не настолько, чтобы я отказался от своих экологических принципов. Разница не настолько велика, чтобы дышать выхлопными газами. А так оба устройства хороши. Но я бы выбрал себе аккумуляторный. Сергій свій вибір зробив. Залишається засипати до компостера подрібнене листячко та поставити на зарядку акумулятор. Тим часом у повітрі розливається фантастичний запах осіннього листя, а ділянка прибрана і спина не болить. Втомилися махати косою? Газонокосарки «Алко». Життя яскраве.